Що мені ще треба? Тут ще мені нічого не треба. Папа тільки був. А, папа. Папа, ви домой. На жаль, да. Може якраз десь був все буде добре.来，一二三，茄子。茄子。你别说，爸爸、叔叔、爷爷、叔叔、爸爸、妈妈，и маленькие дети, видишь, и он на двери. И как Wi-Fi да. Тау тайера.我想这个家的，等一下，好姐。那个到一个那里走，咱们去。哦，不是电卡。我。你就是别，叔叔，你不对着那说的。你看这个一路。哇塞！打的刀这么油啊！你刀一刀哪里去呀？坐那里坐，等一下。先吃点东西休息。对，这个导游好，这个导游很不错。导游，奶奶走不动，休息。哎，怎么办？走不动。坐下，好啦。这不是直接走山。谢谢。地瓜，我打的。多么些？你们？那是他不给，是多么的日本。我现在发音，妈妈会很开心。啊，妈妈现在骂我，她说买地瓜干嘛？在家不能做。啊，对呀，在家没有妈妈。没有巴特。啊，对呀。你看这个地瓜起码六块钱。那我巴特都买烟烟在家里一毛钱都不用。家里带着去停的。说。走。叫我花钱去。叫你。И дома не одинаковый, да? Дома тоже смачный. А это тоже смачный, да? И тоже смачный. И можно купить это, да? То на что ж ее куплять, если в дома есть? Майка, ма, зайди ее. Я хочу помочь тебе, хорошо? А, да что, я фаню деньги. Ван Ден. Это куда без дорожки, не знаю. Мама, нет, тебе вода. Дуже смачный. Дуже смачный, то ты только что сказала, что я купила. То и в дома такие самые. То ее ж, мама, не такие. Не такие, я резни. Ну, не той смачный. Я тебе цемела. То не солодкий, а цей солодкий. Чей рожевый, ой, фиолетовый такой. Не знаю, я ела, мне той добрый, цей добрый. Санта-лу. Санта-лу. Красота. Мама, как она в доме пада, пойдем. Пойдем, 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 пойдем. Сикла, тепле. Тепле. Все, Камина. Бач, мое быть одинаковой в школе враховывать. Это же все же вырезать треба. Нет, это же потом. Мраморный якийсь. Може. Там лянга, я ося чую ван. Чи не б'є? Я тільки тоді, давай, підемо, дивимо там. Ні, там не можу очі. Лагун Лейла, мама за тебе. Хун сюда. Це ще мама хун дея. Це який канчулай. Мама, обережно, будь ласка. Мені, коли в парку.
О, это хорошо. Это красота. Природа такая гарная. Море. Дітки мої, до яких я так стремилась і приїхала. Донечка, зять. Я взагалі, я як на 10-му небі, чи як там кажуть. Я дуже довольна, дуже рада, аж хочеться кричати від щастя. Можеш кричати, то ніхто не чує. Дуже класно. Шум моря. Я в захваті. Я щаслива. Море. Що щаслива, то щаслива. Я дуже. Пойдя. Сьосу. Мама задалася лайгом нам. А ти не біде момент. Мама, сьогодні гала я? Ван гала. Лисила. Хай зу мама чому мені. А, йо, йо. А бі, ти на сліжу аху ахонгі. Дуже гарно туди. Давай будемо брати ступенечки. Мама Шанлена. Ступеньки, мама дорогая. Що ти не вділа куртку, бо я тут як муха. Я не пойму, куди ця вода? Це із гір. Гірська вода. Гірна. А, воно бачу. Так, бачиш, ось тут воно, дивись, як гарно. Мама їде шухалканда. Це? Тебе. Оба мамі. Це, вони і ці, це. Лау, най, най. Це. Лівши. Ура! Мама, не хай, йдем, де, це. Мама, не сінця, єшо, ура! Ура, ура, ура! Ура, ура!哎呀，还有一点点，还有一点点。嘉欣说他的好热。不快不行了。走楼梯好玩吗？不好玩。坚持一下，咱们两个是最早上来的。我比你更早。我是第一。哈哈哈。妈妈，你好。我最后一个，因为姚爸妈妈嘛，姚爸妈一个老奶奶，哦，苏菲亚第三，哇！累了哈。阿贝，你在半山腰休息。太累了，我不敢下去。啊！你们看现在这个好蓝啊，上面有风车。嗯。啊，对，你看，妈，ты видишь? Вот здесь какие там ветряки. Ого, це в морі ото? Да. Ого, 你都不用下去，在这边能看你下去，你下去干什么？累了半天，看什么？Каже, чого ти спускалася? Подивися, тут все видно набагато краще. А там водичка. Там шум моря.